Стоп працює контроль. В Хмельницькому після 9 ранку на зупинках громадського транспорту, окрім пасажирів, на переповнені маршрутки чекали активісти та правоохоронні органи. Все заради безпеки руху. Сьогодні проводимо відпрацювання спільно з Укртрансбезпекою по забезпеченню безпеки дорожнього руху і саме дотримання правил дорожнього руху водіями маршрутних транспортних засобів. Перевіряємо перевезення пасажирів понад встановлену кількість, зазначену в технічних характеристиках транспортних засобів. За дане правопорушення передбачено відповідальність частиною 1 статті 121 прим. 2, це сума штрафу становить 170 гривень. Так само перевіряємо технічний стан автомобілів, чи не заблоковані аварійні виходи, перевіряємо, чи під час руху водії не розмовляють по мобільному телефону, дотримання, так само дотримання інших загальних правил дорожнього руху. Загалом за кілька годин роботи вівторка та середи патрульними та працівниками Укртрансбезпеки було виявлено близько півсотні правопорушень. Ми спільно з громадськістю та патрульною поліцією проводимо відпрацювання. Під час відпрацювання за два дні тільки, я хотів би, щоб всі почули цю цифру, це бо працівниками нашого управління в місті Хмельницькому було складено 43 акти про порушення. За вчора було складено 25 актів, це ми працювали в другій половині дня. Сьогодні ми працювали в першій половині дня, з 9 години ранку по 13 годину дня було складено 18 актів. Основні порушення, які були зафіксовані працівниками нашого управління, це технічний стан транспортних засобів, перевезення безквиткових пасажирів і перевезення пасажирів без надання місць для сидінь. На сьогоднішній день працівники патрульної поліції винесли 4 адмінматеріали на водіїв маршруток. Два матеріали були складені за те, що вони перевозили понад встановлену кількість пасажирів у своїх бусах, один за розмову по телефону і один за посадку-висадку в невстановленому місці. Пана Сергія зупинили на зупинці Ощадбанк. У водія було декілька стоячих пасажирів. І тепер йому доведеться сплатити штраф. Свою вину Керманич не заперечує. Каже, так возять всі, адже зранку людям потрібно якимось чином пересуватися містом. Що перевозили? А що робити? Час пік. Вони ж виходять перевіряти в час пік. Всі їдуть за стоячими. Що тролейбуси, що автобуси, що маршрутки. Всі їдуть за стоячими. Така специфіка, а на самом деле штрафують і все. Разом із патрульними та працівниками Укртрансбезпеки в рейді приймали участь громадські активісти. Вони також виявили ряд порушень. Одне із них стосується пільгових квитків. На одній із зупинок вони знайшли цілу пачку розірваних пільгових квитків. Ми поїхали на кінцеву зупинку, де ми хотіли також подивитися, як водії відмічають у себе от інформацію про видані квитки. І що я знайшла, от можете потім просто підійти, це не те, що я просто походила по зупинці, позбирала, це чітко видно, що пачечка квитків пільгових, до речі, тих пільгових, які зазначені, що в кожній маршрутці, наприклад, хмельницьке таксі зазначило кожну четверту людину пільгову. Оце ці пільговики. Такі рейди проводитимуть і надалі, доки ситуація не зміниться в кращу сторону. Ми плануємо обійти всі наші підприємства для підведення підсумків згідно проведення даних рейдів і спілкуватися з водіями в очі, щоб вони розуміли, що саме головне, що пасажир, коли сідає в транспортний засіб, він довіряє йому саме головне все, що він має, а це його життя. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, Володимир Якимцов, новини телеканал «Ексклюзив».